В Уманській міській поліклініці розпочинаються масштабні ремонтні роботи. Ще у 2019 році було анонсовано початок капітального ремонту першого поверху будівлі по Шевченка, 50. Отримано експертні висновки про те, що проект відповідає будівельним нормам, який узгоджено із вимогами сучасного українського законодавства із урахуванням потреб маломобільних груп населення. А в січні 2020-го розпочато ремонтні роботи. Як ми анонсували раніше, у нас почався етап капітального ремонту частини першого поверху корпусу номер 10 за адресою Шевченка, 50. Це міська поліклініка. Ми вже презентували ті роботи, які проведені разом з міською владою по підготовці цього проєкту. Це досить важливий і досить значущий проєкт для нас, тому що це перший крок, який дасть нам можливість покращити і якість надання медичної допомоги, і обслуговування, зробити це більш зручним для наших відвідувачів, для наших пацієнтів. Був проведений конкурс, була проведена процедура тендер, і з сьогоднішнього дня починаються вже ремонтні роботи. У зв'язку з цим, що задіяний центральний вхід до поліклініки, ми розробили певний механізм, певні маршрути, яким чином пацієнти зможуть потрапити до нашої будівлі. Вхід буде здійснюватися зараз через евакуаційний вихід. Реєстратура і міської лікарні, і наша реєстратура перенесена ближче до цього входу. Сподіваюся, що ремонтні роботи не займуть довго часу. Ми будемо і просити і виконавців робіт про те, щоб максимально стислі кроки це зробити. Проект розроблений, ще раз скажу, з урахуванням і підтримкою міської влади. Це один з тих етапів, який в цьому році запланований для того, щоб зробити якість допомоги кращою і більш доступною. Хочу нагадати про те, що ми подані разом з міською владою документи на проведення ще одного проєкту. Це проєкт НЕФКО з впровадженням енергозберігаючої технології, де заплановано провести і утеплення корпусу, утеплення покрівлі, заміна вікон, заміна системи опалення. І сподіваюся, що рішення по цьому проєкту буде прийнято позитивне. І тому, як зміниться наше приміщення, ми вже найближчим часом очікуємо. В загальному весь проєкт може тривати близько 2-3 місяців. Питання в тому, що тут дуже багато так званих мокрих робіт, де буде замінена повністю стяжка, буде замінене облицювання на таке, як відповідає санітарно-гігієнічним вимогам, буде проведено відповідність освітлення до діючих норм і буде проведена нова система вентиляції і також встановлена пожежна сигналізація. Для максимальної зручності заплановані автоматичні розсувні двері для входу, які будуть термобар'єром від'єднані. Ну і, в принципі, будемо намагатися якомога скоріше, тому що саме головне в цьому проєкті – це забезпечити доступ до надання медичної допомоги. Будемо старатися якомога швидше, тому що переважна більшість лікарів-спеціалістів, наприклад, міської лікарні, стосовні на верхніх поверхах, і нам потрібно мати якомога швидше доступ до ліфтів, для того, щоб забезпечити нормальне їхнє функціонування. Загальна вартість робіт складає майже до 2 мільйонів. Кошти, тут був такий певний розподіл, переважна більшість – це кошти підприємства, які ми отримали з бюджету. Але хочу ще раз подякувати за те сприяння, яке надало нам місту при розробці проєктної документації. Це також має великий вплив. Переможцем конкурсу за результатами тендерної процедури це підприємство «Уманрибуд-2». Ця процедура була відкрита прозоро і декілька було пропозицій. Їхня пропозиція виявилася, скажімо так, найкращою і по термінам виконання вона нас цілком влаштовує. Контроль за якістю проведення робіт, як і авторський, так і технічний нагляд, буде виконаний в повному обсязі і, безумовно, всі акти виконаних робіт будуть підписані тільки при умові якісного виконання з застосуванням, щоб не було ніяких відхилень від тієї проєктної документації. Тож звертаємо вашу увагу, що протягом наступних місяців у зв'язку із проведенням капітального ремонту частини першого поверху будівлі поліклініки вхід тимчасово буде здійснюватись через евакуаційний вихід приміщення із сторони травматологічного відділення. Реєстратуру поліклініки та поліклінічного відділення міської лікарні перенесено ближче до евакуаційного виходу. Адміністрація приносить вибачення за тимчасові незручності.